Слава Богу, Церква Божа, ми буквально одну пару секунд залишимося на місцях, благословим наше слово, помолимось. Господь, я прошу Тебе прямо зараз, благослови слово, яке перед нами. Являйся Твоїй силі, Твоїй славі, і я вірю, що це торкнеться кожного з нас і принесе плід 30, 60 і 100 крат в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава нашому Господу. Сідайте, будь ласка, церква. Дякую, група прославлення. Нехай Бог благословить. Як ви знаєте, нас місяць Слова Божого. І я хотів би сьогодні торкнутися як одно з граней того, що несе Слово Боже в собі. І тему проповіді я назвав так. Сила пророчого слова. Сила пророчого слова. В принципі, що таке пророче Боже слово? Буквально таких пару пунктів дав, після того ми перейдемо вже до самої проповіді. Це слово від Бога, яке передбачає або звіщає майбутнє. Знаєте, не все дано від Бога нам знати. Бог спеціально закрив для нас все. Але є певні моменти, коли ми можемо знати, і Бог нам звіщає це, Бог попереджає, Бог дає нам розуміння. Для чого потрібно пророче слово? Ну, декілька таких моментів виділю. Щоб зрозуміти, в першу чергу, волю Божу на наше життя, щоб отримати відповідь на свою потребу, для того, щоб для розуміння певних подій, для підбадьорення або для підтвердження тих подій або того, що було відкрито раніше. Чи було у вас таке, да, що один раз вам щось відкрилося від Бога, бо хтось щось сказав, якесь слово, а потім через час Бог знову підтверджує для того, щоб наше серце було в мирі і ми розуміли, куди ми рухаємося. А яким чином пророче слово відкривається нам? Ну, в першу чергу, через слово, через Біблію відкривається для нас. І знаєте, коли занавіс розірвалася, ми отримали право входити в святе святих і отримати напряму відкриття без посередників. Хоча Бог, він багатогранний, і він хоче до нас відкриватися різними способами. Одне з них, це через Слово Боже, ми відкриваємо, по-нашому це скажемо так, ми отримуємо для себе відкриття, яке показує нам, або відкриває розуміння, показує нам майбутнє, або що нас чекає. Через інших людей, це через служителів, можливо, це через пророче служіння, пророків, або чи нам, наприклад, особисто в молитві, чи через якісь події, чи молитву. Ось як, яким чином воно відкривається. В самому служінні, як правило, пророче слово, знаєте, це такі просто мої такі нагляди за цим, що воно, як правило, приходить спонтанно. Якщо вчення, воно має під собою основу, воно продумане, воно має під собою якийсь певний досвід, то, як правило, слово пророче, воно приходить спонтанно, так, що ти не запам'ятовуєш. Знаєте, один раз до мене зверталась, сказав, слухай, а ти пам'ятаєш, що ти там сказав на служінні, коли під час пророчого служіння ти там дарами служив? Я говорю, ні, не пам'ятаю. Чому? Тому що це проходить спонтанно, ти просто його ловиш, даєш, і ти не пам'ятаєш практично нічого. Тому слава Богу за всі ці пророчі слова або речі, які збулись, які Бог нам являє. Давайте ми за це воздамо славу Господу. За кожне слово, яке здійснилось в нашому житті, і Бог нам відкрив і благословив. Добре, і дивіться, що ми подивимося сьогодні. Дві суперзадачі, які виконує пророче слово в нашому житті. Перше, що вона робить, яка задача виконує? Перша задача називається так. Визначає твій маршрут. Слово від Бога, воно визначає твій маршрут. Друге Петра написано так. І при тому ви маєте вірніше пророче слово, і ви хорошо ділаєте, що обращаєтесь к Нему. Перше, що хочу вам сьогодні донести, сказати, Бог любить і хоче, щоб ви шукали Слово Боже в Нього. Щоб ви зверталися до Слова Боже, як до пророчого слова. Бог хоче, любить, Він хоче особисто вам відкриватися. Ви маєте право на це. І Бог хоче до вас говорити. Я ніколи не забуду, як я колись в мене було змагання з моїм другом, хто швидше прочитає Біблію. Мені було тоді 13 років. Знаєте, ми там по 5-6 глав, по 10 такі змагались, сіли, читали. І одного разу я закрився, почав читати, і мене просто накрило, тому що я почав розуміти Біблію. Не просто, знаєте, там вірші читати, а я так зупинився, пам'ятаю, стоп, так це ж для мене слово, я ж розумію, що воно дано мені сьогодні.
І я пам'ятаю, я побіг, взяв блокнот, такий листок здоровий, і почав записувати. І пам'ятаю, тоді списав сторінок 10 того, що я почав розуміти. Отак Бог почав являтися через слово і розуміння, я почав отримувати якісь відкриття від Господа. І слава Богу, по цей день Бог являється в моєму житті. Тому Бог любить, щоб ми зверталися. А особливо, для чого нам пророче слово? Особливо це важливо, коли перед вами якісь події. Я, наприклад, дуже часто звертаюся, коли якісь там в служінні потрібно, якісь зміни відбуваються в житті, будь-які важливі такі віхи в моєму служінні, або коли я, мені потрібно знати відповідь, і я точно не розумію, що мені робити далі, я обов'язково звертаюся до Слова Божого, обов'язково для себе шукаю пророчого Божого Слова. Отут маленький нюанс. Чи буває таке, що ви звертаєтесь і не завжди отримуєте відповідь? І, як правило, мені, знаєте, так Бог показав, що просто існує багато методів, а ми дуже часто зациклені просто на одному методу. І ми шукаємо саме тут, от так, намагаємося якимось чином навіть трошки маніпулювати Богом, розказуючи, як я хочу сьогодні почути від тебе слово. А Бог, можливо, хоче зовсім по-іншому. І дивіться, в цьому місці слово Боже, ібо «хорошо ділаєте», тут слово грецьке стоїть «калсігма», що означає «на добро», «ви ділаєте на добро». Знаєте, маленький такий нюанс вам скажу, що пророче Боже слово, воно завжди діє нам на добро. Якщо ви повітили всі старозавітні, новозавітні, всі пророцтва, навіть якщо вони направлені на те, щоб осудити чи облічити про гріх, завжди в кінці буде слово про вихід. Завжди в кінці буде слово про спасіння, про те, що ти можеш і маєш право знайти вихід для себе. А чому? Тому що це показує нашого серця, нашого небесного батька. Бо він добрий батько. І не дивлячись на те, якщо ти спотикаєшся, він може інколи навіть тобі, так знаєте, м'яко про це сказати, можливо, жорстко, я не знаю. Але в кінці обов'язково дасть вихід. Тому слово, воно діє завжди на добро. І я хотів би зараз з вами ще подивитися одну історію, яка нам проілюструє, як діє пророче слово в нашому житті, житті і через Біблію. Це ми прочитаємо 4 царів, 6 розділ, з 8 по 11 вірш написано. Це історія про Єлисея, і як він користувався цим даром, і що відбувалося на той час. Написано так. Цар Сирії воював проти Ізраїля. Він радився зі своїми слугами, пропонуючи, на такому-то місці отаборюся. А Єлисей послав до царя Ізраїля, остерігаючи, стережись, не йди в це місце, бо там Сирія притаїлася. І послав цар Ізраїля в те місце, щоб, яке йому сказав Єлисей, і стерігся його місце не раз і не два. І заворушилася душа царя Сирії через цю справу. Він закликав своїх слуг і сказав їм, не сповіщайте мені, хто видає мене царю Ізраїля. І сказав один із його слуг, ні, мій володарю, бо це пророк Єлисей, який в Ізраїлі сповіщає царя Ізраїля всі слова, що ти говориш у кімнаті своїй, в спальні. І той сказав, ідіть, подивіться, де він, і пославши, візьму його. І оповістили йому, кажучи, ось у Дотаїмі. І він послав туди кіноту, колісниці, велике військо. І вони прийшли вночі і оточили місто. І збудився вранці слуга Єлисея, щоб устати, і увійшовши, аж ось військо, кіноти і колісниці оточили місто. І слуга сказав йому, о, володарю, що робитиму? А Єлисей відповів, не бійся. Ви знаєте, Єлисей просто сказав, не бійся. Дуже часто слово від Бога для чого нам потрібно? В першу чергу, щоб зберегти наше серце, щоб дати нам мир, щоб... Тому що коли ми, знаєте, збентежені, коли ми не знаємо, куди йти, ми часто можемо робити багато незрозумілих помилок. І, знаєте, ще одне таке відкриття для себе отримав. Він сказав, Єлисей відповів, не бійся. Коли ми спитали, що робить, він нічого не сказав робити. Інколи, знаєте, будуть такі ситуації в вашому житті. Коли ви будете випрошати у Господа і питати, що мені робити, інколи Бог конкретно скаже, іди сюди. Чи якщо ти будете запитувати, який мені вибір зробити, бо буде показувати, куди йти, а інколи Бог скаже тобі, нічого не роби. Ось в даному випадку не роби. Я так розумію, що вони, слуга запитав, як зараз нам протистояти, так, куди стати, які війська зібрати, як ми будемо зараз вести, як ми будемо вести війну.
Він сказав, не треба ніякої війни вести. Просто довірся мені, тому що далі там написано, ви просто не знаєте, не бачите, хто з нами. І там написано, як він взяв цих послов, його осліпли всі слуги, він їх потім в Самарію завів, віддав. Він сказав, так що, нам їх знищити? Ні, не треба, накорміть їх. Вони їх накормили, відпустили. І таким чином, знаєте, і Бог зробив свою велику справу в житті Єлисея. Ви знаєте, в мене також в житті був один такий цікавий випадок, коли Бог одночасно мені сказав, що робить, а що не робить в даному випадку. Пам'ятаю, зателефонувала мені дружина, каже, Саш, слухай, тут таке щось незрозуміло, каже, представ собі, до нас приходила поліція. Поліція до нас, додому, говорю, а що сталося? Каже, хтось пожалівся і сказав, що ви щось там з дитиною робите, що вона постійно плаче. Я говорю, і що було? Та нічого, каже, ми якраз з малою відкрили двері, посміхаємося. Вони такі, ой, вибачте, це якби ложна тривога, напевно, хтось щось перепутав, це, напевно, не до вас, чи щось таке. Ну, і ця ситуація закрилась, і все. Але потім, знаєте, десь недільку після того зустрічаю одних сусідів, які мені кажуть, це ви з такої-то квартири? Я говорю, ну да. А що там у вас таке відбувається? Я говорю, що відбувається? Чому інколи ми чуємо, ваша дитина вночі плаче? Я говорю, да ви що, серйозно? Простіть, говорю, пожалуйста. Будемо щось робити з дитиною, бо я не знаю. Знаєте, а чому я так жартую? Тому що дитина моя дуже спокійна і дуже рідко просипається вночі. Дуже рідко. І я кажу, ну, та як знаєте, добре. А що таке? І знаєте, вона почала на мене стільки грязі, ці сусіди виливати. Я такий стою, кажу, слухайте, ну я вас прошу, давайте, говорю, ми мирно розійдемось. Я не хочу якби з вами спорити. Якщо ми вам предоставляємо якийсь дискомфорт, ну вибачайте. Ну, я говорю, ну, я не строю ці стіни, я не розумію, ну, скажімо так, не можу ручатися, що чути, що не чути. Ну, ми будемо старатися, якби, щоб вам так було не дуже там дискомфортно. Знаєте, але прийшовши додому, чесно скажу, просто в мене популярна фамілія, і, напевно, я трошки себе стримав. Я жартую. Але потім, думаю, ти ж пастир, треба себе стримувати. Але зайшов, знаєте, коли я в молитву молився, я почав бурчати. Думаю, Господи, ну що це таке? Ну, нікого не трогаєш. Ну, взагалі, просто собі. І знаєте, що мені Бог всередині сказав? Саша, благослови цих людей. Вони не можуть мати дітей. Я що? Я знаєте, думаю, що це за мислі в голові? Знаєте, а мені це нав'язлива мисль в голову і в голову. Благослови їх, благослови. Вони такі обозльоні тільки тому, що в них проблема. Благослови. Я боровся з Богом, напевно, декілька неділь. І потім прийшов в кімнату і кажу, Господи, я їх хочу просто благословити. Я почав кожного дня молитися і благословляти. Що ви думаєте? Потім вже забув про цю ситуацію, ми відпустили, жартували, якби все хорошо, слава Богу, ніяких прецедентів більш не було, все було хорошо. І тут, знаєте, через рік я чую хтось ве, цілу ніч напрольот, знаєте. Зустрічаю їх, кажу, здрасте. Знаєте, такі з колясочкою, я говорю, бачу у вас, говорю, радість така, вітаємо вас. Кажу, я вже думав, поліцію треба визивати. Кажу, думаю, що ж там? Вони, так це ж діти. Я говорю, согласен. Так це ж діти. Ми так пожартували, нормально, якби звичайно, їм було незручно. Говорю, я радий за вас, вітаю, пішов. І знаєте, що я зрозумів для себе після цієї історії, що інколи Бог і справді буде відкривати такі речі, які, можливо, ми не знаємо. Інколи буде серце обозлятися. Ми будемо раптати. Але коли Бог хоче благословити, Він благословляє всіх. І тих, хто, можливо, страждає, і тих, хто, можливо, нуждається в цьому слові і благословенню, і також особисто за нас. І давайте ми прославимо нашого Господа. Воздамо йому славу за його слово, яке несе благословіння в собі для всіх. Друге, про що я хотів би сьогодні поговорити. Другий пункт називається так. Освітлює твій шлях. Яку ще задачу виконує пророче Боже слово для нас? Воно освітлює наш шлях. Ми прочитаємо другу частину, вже в українському перекладі. Ви добре робите, зважаючи на нього, на пророче слово, так? Як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвіднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. В мене раніше була завжди дилема. При яких випадках або коли потрібно, як мудро, орієнтуватися в своєму житті на твій досвід або на ті слова чи закон, які Бог тобі дав,
А в яких випадках треба на пророче слово ставати? От як вчасно туди і туди? І знаєте, із цього місця Писання я зрозумів. Під час темряви ти можеш піти, Бог тобі відкриє слово, ти будеш іти, і настане темрява. Ти не будеш бачити, куди йти. То під час темряви або під час проблем, коли ти не бачиш, треба орієнтуватись на пророче слово. А коли взійде зоря, орієнтуйся на вчення, на те, що тобі закладено в серце, що ти довго в собі храниш. Амінь. Тому що саме я навіть виписав собі і зрозумів, хочу поділитися навіть декілька історій з Біблії, коли я зрозумів, що не переключалися, і за цього були проблеми. Перше, це ізраїльський народ. Вони було просто вийти в землю обітовану. Ну, коли вони вийшли, почали йти по пустелі, почались якісь певні проблеми, тільки почалась темнота, що вони? Ропот. Вони не стали далі Бога шукати. Вони стали згадувати старе. Що завгодно робити, аби не знову стати і знайти Господа. Що завгодно робили. Друга історія – це про Йона, знаєте, після покаяння Ніневії він все чекав, поки Бог їх знищить. Він не переключився. Він не зрозумів, що Бог змінив плани, що Божа воля змінилася, що йому треба також змінити своє серце. І третя людина, це моя суб'єктивна абсолютно думка, але я так подивився, на Івана Хрестителя. Знаєте, йому написано, що він должен був приготувати путь перед Ісусом. Але коли Ісус прийшов, вже ходив, йому треба було трішки переключитися. Йому треба було також, знаєте, я так думаю, що можливо знайти якусь іншу місію для себе, зрозуміти, як допомогти Ісусу. Звичайно, він зробив все, що потрібно було, але десь вчасно не переключився. Тому, брати і сестри, хочу закликати нас, знаєте, не робити страшних помилок. Коли ми стаємо на шлях, або коли настає темрява в нашому житті, ми зразу включаємо свій досвід, своє минуле, і говоримо, ага, я вже стикався з цим, все, добре, буду йти ось так, цією дорогою піду. Або навпаки, знаєте, коли настало світло, ми все шукаємо пророчеських Божих відінь, все Слово Боже пророчеського шукаємо. Ні, не треба його шукати, все, відпустити Слово, орієнтуйся далі, то куди тебе буде вести і куди направляти наш Господь. Тому, браті і сестри, хотів би сказати, знаєте, що через Слово своє, через пророче Боже Слово, він визначає наш маршрут, освітлює шлях. І третє, буквально коротко, перед тим, як ще одним важливим відкриттям або видінням одного брата, я хочу поділитися, після того будемо мати спеціальні молитви, будемо сьогодні дещо ми практикувати. Ще третє, буквально коротко, що робить пророче Слово? Розкажу також прикладі зі свого життя. Я якось також попрошав у Господа, говорю, Господь, покажи мені через Слово Твоє, нехай ось місце для мене ще загориться, що я зрозумів, це для мене Слово, на рахунок моїх справ особистих, там, торкається там роботи, торкається там моєї сім'ї. Я говорю, і я почав, знаєте, так попрошати у Господа, що мені робити далі. І Бог прямо місце Слово Боже мене попадає на історію про царя Саула, як він тільки став. Я пам'ятаю, трішки розповідав минулого разу тільки кусочок цієї історії. І там написано, як він зібрав левітів, як вони пророкували і стояли. Я такий, при чому тут одне до другого? Я зовсім за інше питаю, Господи, ну покажи мені зовсім інше. Бо говорить, тут чітко написано, що було, що треба робити. Роби. Я, знаєте, довірився, і ми створили, слава Богу, в левітському служінні, таке пророче служіння, де ми поклоняємо, шукаємо Господа. І воно дійсно дає дуже великий ефект, слава Господу, за те, що Бог благословляє. Але, знаєте, після того я почав просити Господі, ну, а при чому тут, а як ти допоможеш в моїх нуждах? І пройшов час, і Бог почав показувати методи. Бог почав посилати таких людей, які мені раніше не хотіли з ними спілкуватися навіть. А Бог показує, завтра тобі перезвонить людина, обов'язково з нею поспілкуйся. І знаєте, Бог так мене виводив в якийсь час, коли я не зупинився, знаєте, що почав робити? Ну, скажу вам чесно, трішки почав роптати. Знаєте, за чого? Господи, а чому так все складно? Чого оце якийсь бартер? Спочатку от тобі треба твоє зробити, а потім ти мені поможеш. Чому ти мене повів таким шляхом? Я почав прямо задавати Богу питання. І Бог мені явно дав відповідь. Це для того, щоб змінити твоє серце. Ти б по-другому не почув би. Якби ти спочатку не зробив би моє, ти б для себе нічого не почув би.
Твоє серце було в тривозі, ти дивився би в свою сторону. Ти в житті з ними не зустрівся, з тими людьми, з якими, коли ти Бог направляв, які тобі відкрили дуже серйозні секрети, дуже серйозні якби речі, які допомогли тобі продвигатися і в своїй справі, і в інших других справах. Я думаю, Господи, і правда. Бог говорить, слухай, я не в бартери з тобою граю. Я люблю тебе і міняю твоє серце. Тому один з пунктів, я вам скажу, що робить сьогодні пророче Боже Слово для тебе. Бог хоче змінювати твоє і моє серце. І давайте за це ми воздамо славу нашому Господу. І ще одне. Хотів би одне відкриття таке сьогодні нам донести, вірю, що це від Господа. Давайте ми прочитаємо Іоанна, перший розділ, 4 і 5 вірш. Жизнь була в ньому, і ця жизнь була світом для людей. Світ сіяв во тьмі, і тьма не погасила його. Ви знаєте, я недавно отримав таке серйозне відкриття, що задача диявола нас обманути і заставити думати, що темрява нас може щось з нами зробити. Яким чином темрява може щось зробити зі світлом? А ніяк. Тому що темрява – це просто відсутність світла. І я думав, а в чому ж тоді тут уловка? Чому? На що націлений найбільше сьогодні диявол от в нашому житті? І я зрозумів, що завдання диявола – забрати або погасити, обманути, якимсь чином нас, і загасити світло, яке всередині нас. Світло, яке горить, а то той вогонь, який нам Бог дав, через Духа Святого, який горить всередині нас, який горить сьогодні в цій церкві, через слово, через прославлення, через молитви. І диявол хоче загасити це. І знаєте, і якось мені скинули одне відео, таке видіння, як просто одного брата. Скажу чесно, я дуже специфічно до цих речей відношусь. Як правило, я довіряю те, що Бог мені відкриває, або те, що, наприклад, там я точно знаю, чи це перевіряю. Але це просто воно десь півроку, десь приблизно в моєму серці, і я поняв, що воно для мене, воно ще горить до сих пір, значить, потрібно їм поділитися. Розказав брат, що він просто таки присився сном, і це як було як сновидіння, що він побачив, Бог показав сучасну або церкву. Він показав, типу, здання такі, він бачив. Каже, бачив такі великі, красиві будівлі. Каже, але в них не горів вогонь. Каже, далі дивлюся, ще одне таке красиве, а там горить вогонь. Потім, каже, дивлюсь, каже, такі, як домашні церкви по квартирах такі збираються люди. І каже, я дивлюсь, така квартирка, там буквально троє людей зібрано. Каже, і такий великий вогонь там сіяє, і настільки сильно світиться. Він каже, Боже, а що це таке? Він каже, це моя церква. І врата ада не одолеють її. Я хочу сьогодні горіти в церквах. Він говорить, подожди, стоп. Що значить, стоп, ти ж сказав, що врата ада не одолеють її. Так, а яким чином тоді загас вогонь в деяких церквах? Або деяких домашніх груп? Ну, де? Чому так сталося? Він каже, подожди, все дуже просто. Ми, диявол не може як стіни розрушити, але ми самі можемо впустити. Ми самі можемо відкрити дверку. І тоді зайде, він каже, і обольстить. Каже, і що цікаве, каже, я побачив теж як такий як образ, що приходили певні обольстителі. Їхня задача була крутитися біля вогню, і поки той відвернувся, його загасить. Він каже, тому ревнуйте. Він просто дав таке слово, браті, сестри, ревнуйте, щоб не загасити той вогонь, який Бог дає всередині нас. Це наша місія і наша роль. Я пам'ятаю, що один брат, знаєте, я також з цим стикався, коли було служіння, він приїхав в табір, один брат, і каже, так, каже, я ставлю для себе знамені. Якщо я відчую Бога от сьогодні на служінні, то я залишусь в церкві. Якщо ні, то ні. Я підізвав його, кажу, слушай, брат, не лукав, будь ласка. При чому тут Бог? Бог з тобою завжди рядом. Це твоя задача знайти його. Це твоя вина, що загас вогонь. Ти можеш його, будь ласка, возревнуй, щоб Бог знову загорівся в тебе всередині і давав світло, і сяє всередині тебе. Щоб Бог жив тобі і благословив тебе. Знаєте, він такий, начебто, як прозріння прийшло, він каже, слухай, точно,
а чому я так рішив? Я кажу, не знаю, шукай Господа. І слава Богу, той брат шукав, шукав, і потім в кінці вже табрика, ти знаєш, каже, я хочу справді покаятися, перш за все, що йому заважало, да, що загасило цей вогонь всередині нього, і він дійсно прийшов до Господа. Я хотів би, щоб ми прочитали ще відкриття, об'явлення, 5 розділ, 8 вірш написано. Кадан взяв свиток, 4 живих создання і 24 старца пали ніц пред Агнцем. Указано з них була арфа, і вони держали золоті чаші, повні благовіній, молитв людей Божих. Знаєте, браті і сестри, яким чином, чим питається вогонь Божий серед нас? Молитвами і хвалою для Господа сьогодні. Ось що дає сили горіти сьогодні вогню, який всередині нас, який Бог нам дав. І далі написано, це прочитаємо другий отривок, щоб зрозуміти принцип один Божий. Написано, із молитвами святих вознесся дим благовіння в рук ангелів прямо к Богу. І потім ангел взяв кадильницю, наповнив огнем, алтарем і бросив на землю. І там були певні ряд моментів написано. Тобто, дивіться, брати і сестри, я думаю, що ми, попрошу групу прославлення, що ми могли виходити, будуть зараз декілька молитв перед нами. І знаєте, тут дуже в об'явленні дуже гарно проілюстровано декілька моментів. Чому я почав говорити спочатку і розказувати про цей вогонь? Тому що для того, щоб вивільнилась Божа сила і Божа слава і Боже Слово для нас, нам треба підняти славу нашому Господу. Нам треба підняти вогонь слави Його. Нам треба підняти хвалу для Нього так настільки сильно, щоб Бог просто побачив наші серця. І, знаєте, написано, коли чаша переповнилась, вивільнилось благословіння в житті людей. Знаєте, я вірю, що це слово сьогодні від Господа, Бог хоче сьогодні особисто нам являти свою славу і давати свої відкриття. Але в першу чергу я хотів би помолитися за той вогонь серед нас. В кожного з нас, в нашій церкві. Можливо, в тебе воно ледві жевріє. А можливо, в когось взагалі загас. Я хотів би молитись. Давайте ми піднімемо церкву Божу. І самий простий або самий сильний метод, який ми можемо сьогодні наповнити свої серця нашим Господом, це поклонитися Йому, воздати Йому всю хвалу. І зараз ми будемо співати знову цю пісню «Хваліть Бога Небес». Але давайте ми якось трошки по-іншому подивимось і по-іншому просто почнемо співати. Розумінням того, що Бог на небесах. Той, хто висідає на престолі слави своєї, чекає тебе, він тебе любить. Він хоче являти своє світло тобі. Він, як ніхто, зацікавлений, щоб ти сьогодні горів для Господа. Щоб ти горів для Його слави і для Його сили. Він, як ніхто, сьогодні чекає тебе. І, можливо, ти вже в чомусь розчарувався в сьогоднішньому дні. Знай, Бог тебе любить і Бог чекає тебе сьогодні. І давайте ми, як велика церква, як великий організм Божий, восхвалимо нашого Господа. Алілю. Небес, хвалите, хвалите.
Давайте ми піднімемо свої руки і прославимо нашого Господа. Бог наш, тобі хвала сьогодні. Я благословляю сьогодні кожного, хто шукає тебе. Нехай вогонь Духа Святого, він ще більше буде палати на жертовниках, в наших серцях. І слава твоя, вона буде збиратися по всьому світі. І признаки твого небесного царства, вони будуть видні всім людям. Тому що твоє світло не може ніхто загасити. Твою славу не може ніхто покрити. Ніякі сили тьми сьогодні не можуть погасити твій вогонь, який всередині нас. Тому що ти Бог сильний, ти Бог слави, ти Бог сили. І ми прославимо твою славу сьогодні в житті наших дітей, в житті нас, в житті нашої церкви, в наших сім'ях, Господь. Ми проголошуємо, Господь, твій вогонь, він сьогодні горить і буде ще більш возгоратися, він ніколи не погасне, тому що ти вибрав сьогодні нас, ти вибрав дітей своїх, ти вибрав місце, де ти будеш возводити жертву хвали для Господа. І спасибо тобі за Ісуса Христа, який явив, Господь, свою славу. За Ісуса Христа, який показав нам дорогу. І через кожне пророче твоє слово ми бачимо і відчуваємо живого Ісуса, який не помер, який воскрес. І кожного дня приходить до нас. Спасибо тобі, Бог. Для те, що, можливо, не зовсім достойних, але ти вибрав нас для слави своєї.
Ти вибрав нас для величі своєї. Алілюя. І нехай Твоя слава ще більше буде в нас. І ми просимо, де Бог наш, нехай ця чаша слави виліться зараз на нас в пророчому дусі. І прямо зараз ми будемо розуміти, бачити і відчувати, як Ти являєшся, пророче слово для нас. Просто, браття, сестри, давайте молитися. Я вірю, що прямо зараз особисто вам Бог буде відкривати. Просто почніть задавати Йому, можливо, якісь питання. Почніть з Ним розмовляти зараз. І я вірю, що прямо зараз пророче слово, воно вивільниться для вас. І ви почуєте Його голос. Той, хто, можливо, ніколи не чув і не розумів Його, він почне розуміти. Він буде для вас являтися, Він буде з вами вечеряти, Він буде з вами обіти, Він буде з вами повсякчас. Алілюя, шіра маля реки. Зараз сильно молиться і просить підтвердження за своїх батьків, вони тяжко хворі. І дуже великий страх, щоб не втратити їх. І Бог говорить, вони будуть жити ще довгий час, бо я так сказав. Прийми це слово. Алілюя. Хто зараз просить за свою ногу, там якісь проблеми, щось з вінами, проблеми якісь з тиском чи вірікоз. Я так розумію, якісь серйозні травми, якось все в одному. І Бог каже, я сьогодні забираю цю біль, цю проблему, і через деякий час ти побачиш, все загоїться, все нормалізується, і буде добре функціонувати все всередині. Алілюя. Хто зараз просить за свою нужду, дуже довгий час його тривожить, його шлунок, якісь внутрішні органи, підшлункова, жовчний якось, і просто це бачу, вірю, що Бог каже, я зціляю тебе сьогодні, прийми це слово для свого серця і для свого тіла сьогодні, прийми це своїм разумом. Алілюя. Хтось зараз просить сильно за навчання, якісь проблеми навчання мають відчислити, хтось з молодих людей сьогодні каже, Боже, поможи мені, чи ти чуєш і бачиш мою нужду, Бог говорить, я чую, бачу, і дам вихід і благословлю, ти прекрасно закінчиш навчання, і в тебе все буде прекрасно. Бог благословляє тебе. Алілюя. А в когось зараз бізнес переживає великий крах, і він навіть не може дружині признатися цього, що в нього серйозні проблеми. Бог каже, не бійся, ви разом вийдете, я благословлю. Не бійся признатися, і ви разом вийдете з цієї ситуації. Я дам людей, пошлю на вашому шляху, які допоможуть вийти з цього. І бізнес буде процвітати, і благословіння буде в твоєму житті. Просто довірся мені сьогодні. Алілюя. Комусь Бог відкриває, що він має відкрити нове служіння. І він це почув зараз від Бога. І Бог каже, я підтверджую тобі двічі. Будь ласка, почни це нове служіння, яке Бог і ти дає сьогодні. Просто прийми це для себе. Алілюя. Слава нашому Господу. Дякую Господу за... Я вірю, що Він являється. Давайте ми прославимо нашого Бога. Чи можу я побачити руки, що, хоч... що хтось отримав для себе сьогодні слово від Бога, в ній не відчуваєш це пророчське слово для нього? Чи можу побачити ваші руки? Давайте ми прославимо нашого Господа. За кожного, хто це зрозумів, хто відчув для себе. А всі, хто, можливо, ще вагається, знайте, Бог завжди, Він Альфа і Омега. Якщо Він щось почає, Він обов'язково це закінчить і обов'язково тобі явиться, бо Він тебе любить. Алілюя. Але знаєте, хотів би ще зараз звершити одну молитву за тих, хто, можливо, вперше, або ви не вперше, виходили до церкви, відійшли, і хтось, можливо, взагалі думає, що тут відбувається.
Я хотів би сказати одну річ, яку недавно для себе зрозумів. Коли я роздумав над трагедією Едемського саду, я завжди думав, що найбільша проблема або найбільша трагедія заключається в тому, що після гріха, гріхопадіння, пішли серйозні наслідки в життя людей. І знаєте, десь мені Бог проговорив всередині, що не в цьому найбільша трагедія. Найбільша трагедія в тому, що люди перестали спілкуватися з Господом. Це роз'єднало Бога з людьми, їхні відносини, їхнє спілкування, їх самих. З Богом своїм Творцем і для цього нас створив. І найбільшою проблемою ту трагедії стало, що саме гріх, який війшов в серце людей, він це зробив. А Бог так хоче тобі являтися. А Бог так хоче тебе благословити. Тому що якщо, можливо, ти відчуваєш, що ти грішний, ти ніколи, можливо, не каєшся, знай, Бог тебе сьогодні чекає. Він хоче воз'єднати свої відносини з тобою. Він тебе чекає на цьому місці. Тому я хотів би зараз звершити спеціальну молитву, яка допоможе тобі повернутися до Господа і знайти Його. Я прошу, хто хоче покаятися, звершити цю молитву, будь ласка, прямо зараз, вийдіть сюди наперед, залишіть своє місце, і я прямо і ми з вами звершимо цю молитву. Ми помолимося з вами. І попросимо, щоб прямо зараз Господь явився вам, щоб Бог простив ваші гріхи, щоб Бог повернув цей рай всередині вас, тому що Бог перемістив з фізичного рая, Він перемістив його всередину нас. Він каже, я хочу з тобою спілкуватись. Я хочу тобі являтись, я хочу тебе благословляти. Алілюя, давайте далі будемо вітати наших. Проходьте, проходьте. Можливо, хтось на балконах, можливо, хтось в нижньому залі. Прямо зараз залиш своє місце і прийди сюди, бо Бог тебе чекає. Він хоче повернути те, що ти втратив. Запам'ятай, Бог завжди один і той самий. Він незмінний. Він тебе чекав і зараз чекає. Давайте ми ще будемо підтримувати наших братів і сестер, які проходять. Проходьте, будь ласка. Ось сюди ще є місце, ось тут. Проходьте, проходьте. Бог вас чекає. Спасибо, я знаю, що ви сьогодні вибрали не прокляття, а благословіння. Ви прямо зараз робите один з найсильніших кроків вашого життя, бо ви вибираєте благословіння в вашому житті. Це те, для чого Бог захотів зробити з нами. Проходьте, ще є хто. Слава Господу! І давайте, дорогі мої, ми прямо зараз з вами помолимось і звершимо цю молитву перед Господом. Ви повторіть її за мною, але прошу від щирого свого серця, від цієї душі, скажіть це Господу. Дорогий Господь, я прошу Тебе, прости мене за всі мої гріхи, за всі беззаконня. Я прошу Тебе, стань моїм Господом і Спасителем. Я хочу бути з Тобою, розуміти Тебе, відчувати Тебе, чути Тебе. Благослови мене. Я так цього потребую. І я славлю Тебе. І хвалю Тебе. Мого Господа Ісуса Христа. Амінь. І давайте, Церква Божа, ми зараз протягнемо руки і помолимося, і благословимо Господь. Я прошу Тебе, благослови кожного брата, кожну сестру, хто вийшов на це місце. Ти бачиш, Господь, який процес запустився в їхньому серці. Я вірю, що це тільки початок, і великі благословіння в їхньому житті чекають на них. Благослови, не дай, Господь, їм зійти з цього шляху, і благослови їх. Я прошу Тебе, сіяй в їхньому серці. І ми віримо, що прямо сьогодні Ти хочеш їх спасти, Ти їх спасаєш, і Ти їх благословляєш. А ми їх сьогодні благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми прославимо нашого Господа.